Завтра у столиці востаннє публічно обговорюватимуть план зонування центральної частини Києва. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Захід – планувальні утворення, промрайон Петрівсько-Куренівський, Рибальський острів, Шулявське, КПІ відбудеться в департаменті містобудування та архітектури КМДА. Доповідатимуть архітектор «Київгенплану» Іван Микуляк та головний архітектор проєктів «Київгенплану» Євген Костін. Вхід на обговорення вільний. Далі в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 25 гривень і 30 копійок євро, 28 гривень і 55 копійок, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 88 копійок, продаж 25,39. Євро – купівля 27 гривень 86 копійок, продаж 28 гривень і 66 копійок. Російський рубль – 35 копійок купівля і 38 – продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. Майже 3 місяці залишилося до прем'єри однієї з найдовгоочікуваніших п'єс. 30 липня на лондонській сцені нарешті покажуть виставу «Гаррі Поттер і прокляте дитя», яку Джоан Роулінг анонсувала ще у червні минулого року. Письменниця вирішила не стояти осторонь репетицій, тому днями відвідала театр і перевірила, як триває робота над її п'єсою. Нагадаємо, що вистава «Гаррі Поттер і прокляте дитя» – це продовження історії про хлопчика-чарівника, а не її приквел, як раніше вважали фанати. Отож, допоки у столиці Туманного Альбіону працюють над сенсаційною театральною прем'єрою, українським храмам Мельпомени також є чим здивувати. Про це далі в «Культурній столиці». У галереї «Мистецька збірка» стартує персональна виставка Олександра Ройтбурда «Обережно пофарбовано». Ще в 2003 році художник написав автопортрет з головою Іоанна Предтечі. Через 13 років Ройтбурд створив ще один – з папахою. Саме в ній художник стояв на Майдані. Дві роботи виросли у великий цикл, який продовжує розширюватись. Незавершеність – його принципова характеристика. Побачити серію в нинішньому стані можна буде до 29 травня. Вхід вільний. У Жовтневому палаці відбудеться концерт «Віденські класики». Вітчизняний Ocean Symphony Orchestra під керівництвом диригента Михайла Мороза і хор хлопчиків та юнаків імені Миколи Лисенка виконають твори Моцарта, Бетховена, Гайдна і Сальєрі. А повне занурення в атмосферу тієї епохи забезпечать відеоряд, а також розповіді про композиторів, їхні долі і твори у виконанні поета Вані Якимова. Початок концерту о 19-й. Вартість квитків від 450 гривень. Оперета пропонує приглянути виставу «Сільва угорського композитора» Імре Кальмана. Цей спектакль – символ оперети як жанру, чуттєва мелодрама у поєднанні з веселими комедійними сценами. Ви почуєте історію про заборонене кохання князя та актриси кабаре. Через що доведеться пройти парі, аби залишитися разом, дізнаєтесь о 19-й. Вартість квитків від 60 гривень. У вільному просторі «Мезанін» відбудеться лекція «Дісней не для дітей», де ви дізнаєтеся, які стереотипи йдуть крізь екрани. Чому принцеса має у вільний час прибирати та співати із пташками, а принц мати меч, мало говорити і бути на коні? Як Ельза, Попелюшка та Аладдін змінили нас? Та чи змінився концепт діснеївських принцес за 80 років? Початок лекції о 19-й, вартість участі 50 гривень. «Прости, прощай, сміття винесу сам» – спектакль під такою назвою пропонує переглянути театр-студія «Чорний квадрат». А в основі сюжету – любовний чотирикутник, де вистачає місця і здоровому гумору, і навіть цинізму. Показ вистави відбудеться в «Карібіан Клаб». Початок о 19:30, вартість квитків від 100 гривень. Ну що ж, дізналися, як можна гарно провести час увечері, ну а ми знаємо, як гарно його провести вранці, це прокататися разом з «Ранком по-київськи», тож ми продовжуємо. Настя, ось ти взагалі пам'ятаєш, яким чином взагалі і коли заробила перші гроші? Так, я пам'ятаю цей момент чітко, це було на першому курсі, і сталося це завдяки інтернету, там через певні знайомства мені запропонували зробити переклад. Причому переклад дуже простий, з російської на українську мову, я його зробила, відповідно, відправила, і потім мені переказали. Казали кошти на мою картку. Боже, ну це солідний дуже заробіток. Уявляєш?
Ну, скільки, я тобі не скажу. Ну, це були шалені гроші, напевно, для першокурсниці. Картка, інтернет, це взагалі. Але заробітком в інтернеті нині мало кого здивуєш. Інша річ, ось яким саме чином ці гроші заробляти? Пишучи вірші, коментуючи історії, шукаючи номери автівок чи розв'язуючи навіть задачу. Ну, знаєш, вона відверто кажучи, я взагалі не зрозуміла, як це можна там, пишучи вірші, заробити гроші. Ну, добре, пишучи вірші, ще можна там... Виклав вірш, його багато людей прочитало, можливо, якимось чином нарахувалися тобі певні кошти, а ось шукаючи номери автівок і розв'язуючи задачі, знаєш, мені здається, що у школі всі вже не розв'язувалися цих задач на математиці, і гроші за це навряд чи хтось захоче заробляти. Ну, отже, я тобі розповім, власне, у мережі існує такий спеціальний сайт, на якому за допомогою генератора випадкових номерів видають... які-небудь автономери. Задача користувача ресурсу – якомога швидше знайти реальний автомобіль з точно таким номером, сфотографувати його і надіслати на сайт, за що врешті отримати кошти можна. Ну, як на мене, це такий досить сумнівний варіант, тому що всі ми знаємо, існує фотошоп, існують справжні майстри фотошопу, взяли, подивилися, ага, такий номер, вставили і все. Ну, гаразд, тоді ще один варіант заробітку. Тут можна отримати гроші тільки за свої інтелектуальні здібності. Отже, заходиш на сайт, далі обираєш розділ «Інформатика», «Математика», «Хімія» або «Фізика». Вирішуєш задачу і таким чином накопичуєш бали. Ну і, власне, потім за кількістю балів ти або проходиш, або ні в головний турнір, і якщо вдається виграти змагання, ти володар цінного призу. Ну, це вже так більше схоже на правду, аніж ця історія з автономерами. Цікаво, що наш Андрій Нєшин також вирішив дізнатися, як же воно заробляти в інтернеті. Що з цього вийшло, дізнаємося з наступного сюжету. Українці навчилися заробляти у соціальних мережах. Так, саме заробляти. Проте досвідчені блогери стверджують, що швидко великих грошей очікувати не варто. Чи відео набирають по мільйону, то це 250-300 доларів з відео, яке набрало мільйон просмотрів. Це, в принципі, усреднена сума кліків на рекламу. Тож, поки для деяких юзерів відеоблоги, ютуби, фейсбуки та інстаграми – це спосіб комунікації, для інших – це реальний спосіб заробітку. Блогери стверджують, вдалі сторінки в соціальних мережах допоможуть заробити реальні гроші. Важливо определити вашу цільову аудиторію. Тобто, а перед этим, конечно, определиться с нишей, в которой вы хотите развиваться. Для этого есть специальные сервисы. Не підіймаючись з дивану, навряд чи ви зробите відео, яке принесе вам хоч якісь гроші. От і Анжеліка тільки почала вести власний канал про здоровий спосіб життя та спорт і сподівається завоювати велику аудиторію. Чоловік зв'язується з нами, говорить, що він як-то хоче продвинути свою продукцію, і ми вже дивимося, цікаво ли воно нам. Это будет мотивировать людей в здоровый образ жизни, в спорт. Если нет, тогда мы не беремся за это. Лайки, кількість друзів та підписантів вашої сторінки, а ще ведення груп та написання ваших новин із світлинами збільшують ваш прибуток у геометричній прогресії. Адже такою сторінкою та її власником зацікавиться потенційний рекламодавець. Якщо людина хоче розвити якийсь блог і на цьому в подальшому заробляти, то, конечно, що лучше зробити сайт. И потому что социальные сети – это как сарафанное радио, это в основном вовлечение. То есть это увеличение количества массы людей с помощью всех-всех-всех социальных сетей и с желанием в будущем их потом перевести на свой сайт. Але не завжди рекламодавці дають за це гроші. Блогери стверджують, це може бути і бартер. В плане оплаты, как будет нам удобно или им. То есть это может быть и через интернет, может быть наличкой. Ну, если может быть даже и бартер, то, в принципі, якщо щось цікаве, чому б не згодитися? Зазвичай у своїх блогах дівчата розповідають про відпочинок, дають поради з догляду за собою тощо. Хлопці теж не пасуть задніх, займаються спортом або ж знімають екстремальні відеоролики. Якщо я просто візьму якесь відео, загружу на YouTube і там буде хоч 10 мільйонів, я не отримую за це відео ні копійки. Поки моє відео не буде монетизовано, тобто поки на ньому не з'явиться реклама. Тому, щоб було більше переглядів, а значить і заробити побільше грошей, блогери готові виробляти і знімати якісь нісенітниці. Проте досвідчені фахівці з відеоблогерства попереджають, що солідні рекламодавці не будуть зв'язуватись з такого роду контентом. Але багато користувачів міжнародної павутини просто спілкуються або ж використовують її в роботі. Проте все більше українців зрештою починають заробляти через інтернет та соціальні мережі. Хто знає, може ви наступний.
Останній тиждень Великого посту завершується, тож саме час подумати про великодній кошик. Застосувати свої математичні здібності цьогоріч доведеться ретельніше, бо ж за прогнозами експертів, пасхальні продукти здорожчають ледь не вдвічі. Чи доведеться переглянути свої гастрономічні смаки, цікавилися наші журналісти. Великдень на носі, тож українці потрохи вже наповнюють свої святкові кошики. Пасхальні смаколики підкуповують і кияни. Все щодо свят. Все. І Пасху, і яєчко, і ковбаску, і все, щоб було гарненько. Стандартний набір, щось з м'ясного однозначно буде, яєчко, ковбаску, шиночку, сальце покладемо. Дорого, але на цей день готовиться, щоб у тебе все було. Купиш і кусочок м'яса, і масла, і всього. 650 рублів я вже потратила, і це сьогодні купила на 50 ще. Я хочу, щоб гарно було на столі. Експерти констатують, великодній стіл для українців справді здорожчає. До торішніх цін додасться в середньому відсотків 40. Якщо ж хочеться щедрий набір, кількома сотнями гривень на людину може й не обійтися. Оцінювали зараз пасхальну корзину десь 285 гривень, це мінімальний набір на одного чоловіка. Тобто, соответственно, там, якщо ви хочете положити туди більше, то есть, як город, бачите, ще какое-то вино, там, положити, наприклад, там, балик і так далі, це може стоїти 400-500 гривень на одного чоловіка. Цьогоріч викласти більше треба і за Пасху. Святкова випічка, кажуть експерти, подорожчала в середньому гривень на 10. Утім, тут рятує діапазон цін, представлених на ринку. Навіть у супермаркетах вартість Пасхи, вона від 30 до 150 гривень, в залежності від ваги і якості. Пасха середнього розміру у нас 50 гривень. Це менше кілограма, там десь грам 700. А от з яйцями ситуація тішить. Їх цьогоріч господині нафарбують вдосталь. За десяток на ринку просять в середньому 10-15 гривень. І протримуються такі ціни щонайменше до кінця травня. Зв'язано з тим, що крупніший производитель яєць в Україні, який контролює 63% ринку, він потеряв право виходити на міжнародний ринок. Соответственно, він весь свій об'єм яєць має продавати в Україні. Також не чекають перед святом здорожчання молочки. Утім, продавчині бідкаються навіть за такої ціни, покупці не стоять в чергах та й беруть того ж сиру для великодніх запіканок не більше кілограма. 50-45, отак така ціна. Яка була, така і є. Ми на Пасху це не повишаємо, тому що нема чого повишати, людей грошей нема. Не полізуть ціни й на овочі, переконують експерти, бо ринок наповнять турецькі огірки і помідори, а там зараз якраз збирають урожай. Утім, ще два тижні тому, кажуть продавці, овочі закуповували дорожче. Закупка огірків удорожала. Була вже по 30 рублів, зараз закупка 40. І дороже. Помідори на 2 рубля удешевіли сьогодні, на 2 рубля, але що ж це за дешеве таке, коли їх 65 рублів кіло. Що точно не порадує покупців, так це м'ясо. Перед великодним на цінниках додасться з десяток гривень. М'ясо, поскольку, скажімо так, многі захотять сразу же попробувати свіжого м'яса, воно подорожає процентів на, вірніше, воно подорожає гривень на 5-10, от на праздники. Ну, потім ціна знову знизиться. До того ж, із ціновою політикою найбільше серед українців пощастить не киянам, кажуть експерти, їхній великодній кошик стане найдорожчим. У Києві, до речі, саме дорожчий набір 527 гривень, внаслідок великого більшого попиту, більших доходів населення. Аби вберегти гаманець, фахівці раді скуповуватися на ярмарках. Там пасхальні смаколики обійдуться найдешевше. В супермаркетах напередодні свята до цін додадуться щонайменше 10-20%. Отже, на календарі у нас середа, 27 квітня, і нині вшановується пам'ять святого Мартина, на якого в народі казали «лисогон». Також цей день мав назву свято ворон, оскільки вони переселялися у нові гнізда. Ну а ще 27 квітня наші пращури помітили, якщо цього дня тепло, то в перших числах травня стане холодніше. Або ось іще одна прикмета. Якщо на Мартіна Лисогона серед маси чорних хмар пливуть світлі і легкі хмаринки, то це обіцяє дощ із вітром. Отже, чи працюють нині народні прикмети, дізнаємося просто зараз. Зараз у нас прогноз від професійних синоптиків. Тож, починаємо.